Український театр, історія освіти, експеримент. Такі теми присвятили науково-практичну конференцію в Ужгородському інституті культури і мистецтв. Представники театрального мистецтва не тільки Закарпаття, а й України долучилися до заходу, аби обмінятись досвідом. Ми мали можливість обмінятися думками щодо виховання особистостей, щодо ролі актора, нового актора, про розвиток українського театрального мистецтва, про розвиток театру. Для того, щоб популяризувати наш навчальний заклад, маємо велику надію на те, що наші студенти мають дуже гарних фахівців, і ми будемо розвиватися разом із нашими студентами і отримувати насолоду від того, що вони залишаться працювати у закладах культури, в наших театрах. І радіємо з того, що є можливість творчим особистостям, не виїжджаючи за межі нашого краю, залишатися тут. Це своєрідна культурологічна і мистецька еліта Закарпаття. То, що кожен із них в своєму сегменті мистецькому, вони унікальні люди. Так, як і унікальна задача підготовки митців цього навчального закладу. І тому, що іскорки оцих знань несуть такі гарні, перспективні, обдаровані люди, це і свідчить про те, що майбутнє у цього навчального закладу є, чого я йому і бажаю. Міні-виставку театрального костюму урочисто відкрили в рамках конференції. Експозиція зацікавила і надихнула не тільки студентів, а й поціновувачів театрального мистецтва. Цікаві костюми, оці от інтер'єри, в них дуже хороша увага до деталей. Це просто неймовірно красиво. Ці макети дуже точні. Захотілося спробувати зробити щось таке. Стараюсь не оминати жоден культурний захід, який проводиться в нашому місті. Моя трудова діяльність починалась в Ужгородському драматичному театрі. Звичайно, мене цікавлять і театральні костюми, і картини, все, що пов'язано з театром. Тим більше, що я близько знайомий з відомим модельєром Вікторією Гресь, котра починала діяльність свою в нашому театрі. Вона займалася театральними костюмами. І вся ця атмосфера театральна, мистецька – це те, що надихає мене на звершення жити повним життям і старатися допомогти суспільству в мірі моїх можливостей і знань. Авторка виставки – заслужена діячка мистецтва України Емма Зайцева. Приурочила її до Дня художника, який буде цими вихідними. Тут наші макети наших вистав з репертуару, які йшли колись в театрі, а також які вже не йдуть, які зберігаються в музеї. Тобто це історія нашого. Наступний рік у нас якраз юбілей буде нашого театру, відзначаємо. І це ми відкрили таку, як приурочили до і юбілею, і костюми тут у нас зберігаються, і ескізи костюмів, і самі костюми, головні убори. Я думаю, що це буде цікаво. Показ самостійних робіт студенти презентували у рамках практичної частини заходу. Старшокурсники мали завдання створити образи 80-річних бабусі, дідусів. Назвали «Літа мої». Їм було дано завдання під час карантину спостерігати за своїми бабусями і дідусями. І зараз, коли ми вже вийшли з карантину, ми спробуємо попрацювати за методом видатного майстра, реформатора сцени, актора Михайла Чехова, за його методом імітації. Це коли актори створюють партитуру руху в уяві образу і потім імітують її на сцені. Дводенна програма конференції насичена, має як наукове, так і практичне значення, корисна для усіх учасників.